До 40-річчя Южного ми продовжимо знайомити вас з підприємцями-засновниками перших продуктових магазинів в нашому місті. 24 липня наша знімальна група пройшлася декількома історичними крамницями та поцікавилась про секрети багатолітнього успіху. Через що прийшли підприємці за декілька десятиліть, дивіться в нашому сюжеті. В 1991 році ще селище Южне вже мало доволі розвинуту інфраструктуру, і ріст продовжувався. З'являлося більше нових крамниць, та зібрати дозволи і відкрити магазин в 90-ті – це була лише половина шляху. Головна задача – щоб полиці в магазині не були порожні. До цих задач з часом додалась низка паперових справ. Так про свій шлях від новачка до бізнесмена розповідає Володимир Іоганов. После окончания одного этапа жизнедеятельности, как говорится, я вообще-то военный, служил в армии, и после увольнения в 90-м году, 91-м, наверное, начал задумываться, чем же дальше заниматься. И вот возникла такая мысль заняться предпринимательством, то есть открыть какой-то киоск, на то время еще о магазинах даже и речи быть не могло, о больших там каких-то. На этом месте, на месте сегодняшнего магазина, стояла, киоск стоял, назывался «Лакомка». Он был металлический, там 2,5 на 2,5 площадью. Вот, и окошечко открывалось вот так вот, и потом окошечко закрывалось. Вот, и это где-то с 91-го года, со второй половины, вот началась такая деятельность. 91-92 год – это были тяжелые года. Только произошел развал Советского Союза, и Украина еще была молода, вот республика. Там еще и был продовольственный кризис, не побоюсь этого слова сказать. Не хватало ничего, поэтому для того, чтобы в то время заполнить продуктами магазин, приходилось прикладывать очень много усилий. Даже вплоть до того, что ночью очень рано вставать, ехать рано на какие-то базы, записываться в очередь, получать какие-то продукты, вот, для того, чтобы привезти, чтобы не были в магазине пустые полки. Невелика крамниця «Вінні-Пух» по вулиці Шевченка працює з початку 2000-х. Режим роботи цілодобовий. Від першого покупця і до сьогодні в магазині працює Марина Григоренко. Жінка прийшла продавчиною, а зараз вона – адміністратор. З директором підприємства працюю 18 років, з 2000 року. В цьому магазині, магазин відкрився в 2004 році, я працюю з 2005 року адміністратором. І от до сьогоднішнього дня. Я з директором починала з 2000 року, працювала звичайним продавцом. Как бы потім повернулася, вона мені виплачувала декретний відпуск. Ну, все як положено по уходу за дитином. І, як би, я вернулась уже сюда, и она меня сразу поставила администратором работать. Я не знаю, мне всегда тянуло к торговле. Целый день у нас люди к нам приходят, постоянная клиентура, уже из года в год привлеченная. Поэтому как бы у нас проблем в торговле нет. Загальний стаж – близько 30 років торгівлі. З них 17 в магазині «Ділон» працює Тетяна Михальчук. Каже, що коли став вибір працювати в продуктовій крамниці чи мати справу з залізом, зробила вибір, не вагаючись. В одно время был выбор у меня либо остаться работать с железом, скажем, там шурупы, гайки, вот такое вот. Я выбрала продукты, потому что кушать хочется всегда. Я скажу, что с людьми работать всегда очень сложно. У каждого свой характер, у каждого свои запросы, поэтому ну, сложно работать с людьми. Что изменилось за это время, пока вы здесь работаете? Цены растут, как грибочки. Не успеваешь за этими ценами, что очень прискорбно, скажем так. Наразі всі магазини працюють та приймають клієнтів. Їх власники мають отримати урочисті відзнаки від міського голови за те, що одні з перших розпочали підприємницьку діяльність в Южному.